Доброго ранку, любителі прекрасного, мої підписчики і гості каналу. Зніму, а то не вдруг знову дощ, то знову нічого не зніму. Це love song. Оце так цвіте кущик love song. Дивіться, яка прекрасна, прекрасна, чарівна. Бузкова квітка. Вийшла в сад, щоб зняти вам, розповісти вам про 4 троянди французької селекції. От по дорозі зніму зразу love song і піду. Запечатліть треба його. Щоб він залишився в нас в пам'яті. Такий чудовий, гарний. Як не пошкодиться дощами, вітрами, то він же ще багато квіток на ньому буде ще. Бутонів то багато, ще квітки будуть. А як у нас завтра п'ять, там чи передають, то вони на сьогодні там стихія. Це зранку вийшло. Приваблива, дуже красива перша річка. Кущик уже сантиметрів 80, ширина теж метр, може 60, мабуть, десь так. Ну, уже зробила собі кущик вона і красиво розквітла на друге цвітіння. Флорібунда така красива. Я довго її в сад свій це. Все хотіла. Ні, я її заказувала. Я її з перших етих заказувала. Тільки почала сад організовувати. Я ж в дім і сад заказала, шла в сон, да. Прийшло якась ета. Єрунда якась. І воно й пропало. Воно навіть не зацвіло, воно й пропало. Ну там то не лев сон був точно. Ну воно й пропало. А лев сон, вон, дуже красива квітка. Чарівність просто. А це теж ще одна красива, бо теж, як дощ піде, з неї нічого не залишиться. Ось Ескар Візігман. Вон, ну дуже прекрасна вона така. Вона така не густо махрова, ні. Пелюстків, може, 50, може, 40, така вона. Ну, вона красиво вон, собирається в такий бокал красивий у неї. Це другий раз вона зацвіла. Ну, а це ж Бенджамін Бріттон, той, що я вранці так і не змогла його згадати. Я все й забуваю його. Бенджамін Бріттон. Це тільки-тільки починає він. Так що ми його ще, я думаю, побачимо. А це ось прийшла до тої квітки, про яку буду розповідати. Це «Ля Роз де Малінар». Сорт колекції Дельбара виділяється обільністю квітів і прекрасним ароматом. Іменно аромат цього сорту ліг в основу французької парфумерної фабрики «Малінар», отримавши назву «Ле Розе». Висота цього куща – 1,40 м, ширина – десь метр. Квіти 8-12 сантиметрів, рожеві, 45 пелюстків. Троянда зимостійка, рясна квітуча, є перлиною любого саду. Стійка флорибунда до хвороб, терпить жару і морозостійка. Ось оце кущ цієї моєї троянди, двох річки. Ось дивіться, оце який кущ тут. Ось. Кущ, висота 1,40 м, мабуть, є у ньому, і ширина в ньому теж, мабуть, 1,40 м. Ось дивіться, он де кінець, ось все йде. І ось, і вона ж. Оце така флорибунда. Прекрасніша. Аромат чудовий. Стоїш і так блахоухає той аромат такий, прямо
На сонці квітка світліше. Якщо посадити її в притінене місце, квітка темна виходить. І восени теж ця квітка виходить темною. Колір такий не рожевий, як зараз, а такий темно-темно-рожевий. Зараз він якогось такого от світловато-рожевого, лососевого, такого він кольору. А восени він дуже темний. Особливо середина в нього виходить дуже темна. Багато ще буде цвісти його, звісно. Ладюре. Першорічка. Другий раз цвіте. Масад, Франція, 2009 рік. Якщо ви любите яскраві коралові троянди, то вам вона підійде. Квіти густо махрові, зібрані суцвіття, 5-6 штук. Цвітіння, особливо перше, дуже рясне і тривале. Аромат незрівнянний, кущ високорослий, широкий, лист синювато-зелений, стійка до захворювань. Сорт названий на честь знаменитого французького кондитера. Висота цієї троянди вже в зрослому вигляді повинна бути 1,52 м і ширина теж до 1,50 м. Оце така велика-велика троянда. Отут, ну, тут міста поміститься вона. Тут міста багато, вона поміститься. Я думаю, на той рік вона покаже себе, ще через рік вона себе покаже і буде дуже-дуже красива. Хоча вона на перший, от перше чи друге цвітіння, теж дуже-дуже красива квітка. Троянда Версальні. Ця блідорожева троянда чудова. Масад, Франція, 1992 рік. Ця троянда вибирала в себе всі прекрасні якості старовинних і сучасних троянд. Квіти лососеві з оранжевою серединою. Більше 50 пелюсток. З'являються по 5-6 квіток суцвітті. 7-8 см квітка. Кущ прямостоячий. 120 см, ширина 80. Стійка до захворювань. Морозостійка. Оце така троянда росте у моєму саду. Тільки розпускається. Причудово. В'язана, стягнута. Пусти її в вільне плавання, то і не знайдеш. По вітру тут вітри такі шмагають, що красиво. Квітка красива. Милуємося. Зимою будемо дивитися. Зайдете на канал і що схочете, те й подивитися. Ну це я зібрала ті стійки, що до захворювань вони зовсім стійкі, просто. Оці троянди французькі іменно. Бо німецькі там багато є, кордеса особливо. Ті такі, що то бризає їх, то нельзя бризати, то й вони підхватують все. Це такі, що
виносливі квіти. Он сидить і бронзовка там, чи Альонка сидить, їсть, Дуже чудові, квіти, дуже чудові. Такі от вони, гляньте, поховалися прямо унизу вони. Ще верх не цвіте, а низ вон зацвів вон. Я їх так обрізала, щоб і нижні були ж цвіли, і верхні цвіли, щоб не тільки наверху ж цвіли. Я як обрізаю, я так же ж і обрізаю, вас учу, що обрізайте, щоб і нижні були коротші, а верхні длинніші були. А цю квітку мало я зустрічаю, я зовсім не бачила ні в одному саду. Хоча квітка очень достойна, очень. Дивіться, стільки на ній бутонів, стільки на ній квітів буде. Яка квітка вон красивенна, вон яка бакалавидна така, чашевидна. Аромат. Елоді Госюєн, троянда називається. Шедевр французьких селекціонерів. Масад, 2008 рік. Глибокий рожевий колір, аромат чайної троянди, ванілі, жасмина, персика і лимона. Квіти 7-9 см. Зібрані в пишні суцвіття по 5-6 штук. Густо махрові, 40 пелюстків. Цвітіння рясне протягом літа. Висоту вона бере до метра, 80 метр. Ширину десь сантиметрів 80. Стійка до захворювань. От я вам продемонструвала оці троянди, всі, які вони стійкі до захворювань. Ви теж придивіться до них, будь ласка. Як хочете в свій сад, виберіть в свій сад самі кращі троянди. А це ось, дивіться, яка вона ось отсюда. Гляньте ось. Версальніта. О, дивіться, яка. Яка краса. Потім вона превращається, вже буде потім рожева, потім біла будеш. Ну, вона цвіте довго. Вона дуже довго держить квітку. І поки сам не зріжеш, то квітка не відпадає. Бачите? Яку я вам продемонструвала красу. І кожен день я тепер буду вам знімати. От будуть нові нацвітати. 4-5 троянд я буду знімати. Ці всі троянди ароматні. Мають сильний аромат. Що мають морозостійкість хорошу. До хвороб вони витривалі. До жари і до дощу. Оце все вони держуть, ці троянди. Оце ці чотири, що я назвала. Далі будуть вон підцвітати, я буду вибирати, які, і буду далі вам демонструвати. Так що, спасибі, хто заходить на мій канал, хто дивиться мене, цікавиться моїм садом. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!